Друзі, всім привіт! Буде в нас сьогодні така класна листівка. Будуть плями. Беру такий пензлик, в мене четвертий розмір він написаний. І другий, будемо ними пробувати малювати. І так, дивіться, в нас назва листівки «Весна». Хай буде «Весна» і «Мімози». Малюємо в два етапи, як завжди. Беремо маленьким пензликом. Заливаємо весь папір водою, аркуш, і в нас будуть зараз поєднані жовтий, блакитний, зелений колір. Я взяла росу, яка тут 12 кольорів, але вони нам всі підійдуть. Нам тут знадобиться майже 3 чи 4 кольори. Це в нас яскравий блакитний. Ми яскравим блакитним робимо небо. Можете просто крапочками, можете якось його от поплести, як хочете. В мене аркуш, він трошки, бачите, прогнувся, в таке озеро з'явилося, воно все туди стікає, нічого страшного. І отуди, це я вже трошки такий яскравий, отак от ми його наквецали. Далі, беремо жовтий. Трошки в мене вода сьогодні вже блакитного кольору, тож він може бути зеленим, нічого страшного. А так воно в мене і є, зараз покажу. Мімоза в нас, вона, бачите, як все, як дракон, пішло, чи хтось такий хоче когось налякати. Сама мімоза, вона така жовто-зелена, жовто, тобто нічого страшного, що в нас воно помішалося. І ми знаємо, що в мімози такі в нас штучки, тому бачите, я от просто крапочки ставлю і все. Сьогодні працюю новим пензликом, я сподіваюся, що він не буде на ньому фокусуватися камера. Це купила собі фірму акварель, в неї невеличкий пенал, і там дуже такі маленькі пензлики малого розміру, нульовий, один, я зараз буде воно коли сохнути, я вам відкрию, покажу. І дивіться, з жовта, звісно, в мене така прям взагалі тече. Тут все змішується, і це прекрасно. Я вже бачу, що в мене виходить по-іншому, ніж то, що було. До речі, якщо ви захочете, наприклад, зробити якісь хмари чи щось ще, ви можете взяти серветочку, обережненько її пожмакати і, наприклад, забрати, тут я сильно, да, так вдавила, забрати трішечки води. І от я забрала воду, і мені захотілося сюди знову додати синього. Я візьму, поки в мене той пензлик в жовтій фарбі, візьму цю в зеленій, в блакитно-яскравий. Я беру не ультрамарин, а саме блакитно-яскраву, бо вона, бачите, така, ну, кольору неба. Ультрамарин більше схожий на колір неба, там, де збираються блискавки. Зараз буде дощ і злива, а оце більше такого безхмарного неба. Є. Потицяла. Далі. Можна, тут в мене жовтого трішки залишилось, ми можемо змішати з синім блакитним, у нас такий виходить колір салатовий. І цим салатовим кольором заповнити всі наші. Я от теж от крапочками взагалі не переймаюся. Я приблизно хотіла купити мімозу, але забула, щоб вона тут лежала і до неї піддивлятися. Тож я малюю по пам'яті, і вона, більш за все, коли малюєш по пам'яті, уява собі щось інше вигадує. Це в неї така штука. Ми на щось звертаємо іншу увагу. От, наприклад, я про мімозу ще що пам'ятаю, да? От зараз, що гілочки в неї такі стирчить і відходить тоненькі штуки порівняно, навіть не знаю, з якою такою гілкою зараз можна порівняти, щоб воно було зрозуміло. І що гілки можуть з квітів відходити, їх не дуже багато. Ну, так.
І ще ми зробимо, я візьму темно-зелений, зараз тут, по-моєму, смарагдовий, а ні, тут темно-зелений, о, темно-зелений такий теплий колір, і ним також пройдуся, просто зроблю на нашому малюнку темні місця. І тут більше в нас не схожість така, щоб все було схоже, і щоб взагалі от в нас вийшла мімоза-мімоза, і прямо от така вона з ворсинками, таку, як ми хочемо. Ні, тут про те, що от просто нам захотілося створити плями. І я завжди, коли ми щось таке жовто-блакитне малюємо, нагадую, що жовтий і блакитний – це кольори основні, да, є ще червоний, і вони створюють зелений. Тобто це все єдина гама, тому нам вона може і так подобатися. Зараз гарненько мию пензлик, зараз продовжу про жовтий і блакитний колір. І якщо це ми малюємо для себе як терапевтично, зараз беру жовтий, називається жовтий кадмій. Якщо ми для себе це робимо терапевтично, то жовтий, я би сказала, він надає нам якоїсь такої сонячної, це сонячний колір. Кожному він дасть щось своє, комусь захочеться рухатися, комусь там, не знаю, просто, от просто подивитися на цей колір і, можливо, буде набагато гарний настрій. Зараз я відтіняю низ мимози, тобто по кругу відтіняю жовтим цим кадмієм отак от квіточки. От, тобто це такий колір активний, який може спонукати вас до дії. Навіть якщо ви побачите, от якщо помалювати, наприклад, там червоним кольором, жовтим, помаранчевим, то от якась така енергія є, що хочеться щось робити. І блакитний колір. А блакитний колір, він заспокоює, він навпаки, він більше про стабільність, він про якийсь спокій, його, він про глибину, от його класно малювати, щось таке, мені подобається, він якось все уповільнює, вода, там, ну, от таке, якщо він такий прозорий, в нас небо, це далеко, можна злетіти, а ми всіх в квітах. От, і вони, коли вони з собою перемішуються, то вони народжують зелений колір. Я би зараз от зелений назвала кольором весни, кольором закоханості. Хоча зелений ще може бути кольором, наприклад, ненависті чи злості. Злості, да? Коли кажуть, він такий зелений, він такий злий, аж зеленим став. Там, чи якось, да? От якась є така, треба знайти щось про зелений колір обличчя. Там, чи він, йому так погано, що він аж позеленів. Да? Ну, от, щось таке. Так, в мене брудненька водичка. Я зараз зроблю невеличку паузу, відійду швидко, поміняю воду. І поки в нас ще не просохло, я змішаю жовтий кадмій з помаранчевим. І трошечки додам не дуже яскравих теж відтінків цієї мімози. Так, я поміняла, і я думаю, я все хочу, щоб в мене, знаєте, тут поки в мене така маленька штучка стоїть, думаю, треба купити дві гарних склянки таких, наповнити водою, одна там для жовто-помаранчевого, а інша буде для блакитного. Так, що ми далі робимо? Змішуємо гарненько, зараз ще пензлик помию. Змішуємо наш жовтий кадмій, помаранчевий, ще жовтого додам. Я хочу, о, отакий, бачите, не дуже помаранчевий колір. Водички туди гарненько. І ще отут от обережненько такі цятки. Пішли. Я... Все розпливається, воно дуже яскраво. Здається, що мімоза таким не буде, ну, не має бути. Але я кажу, наша уява, робимо все, що завгодно. Я б ще трішечки, знаєте що, додала би лимонного, от сюди, от, якщо ще мокрий папір, ще трішки лимонного додала би. Також, якщо нам
водичка дозволить. Є. І обережно. Так, ще воно розтікається. Але, бачите, вже в мене воно все рівно брудненьке. Якось не додається жовтого. Я хочу яскравих таких плям. Щоб вже... можливо, ми по-сухому це зробимо, але не знаю, чи воно вийде. Так, отут дуже класні, туди може і не лізти вже туди. Так, тут вже сухо в нас. Тут вже сухо. Оцими плямками трішечки додаємо такої, додаємо, що в нас мімоза це крапочки. Виставляємо. Так. Зараз, напевне, декілька разів поміняю воду. Зараз, бо взяла ще блакитний. Хочу спробувати ним, що він дасть. Тут, бачите, вже крапки в мене стають більш яскраві. Ну, якісь, вони ще в мене розпливаються, то я ж трішечки додам цього. Сюди ще додам. Тут дуже красиво, якось воно так потекло. Так, а що я спробую ще? Я спробую дуже обережно зеленим кольором намітити от ці гілочки мімозини. Все воно трішки тече. От трішечки. І поки що заспокоїмося хвилин на 10. Як завжди, 10 хвилинок погуляйте. Зараз от я дивлюся, якось воно в камері здається, ну, дуже яскраво. Тут мені не дуже. Трошки повимакую. Ми коли працюємо з акварелью, ми вимакуємо, да? Якщо захочете терти, то будуть такі, як це називається, коли так терти, такі штучки, катишки образовуються, як на одязі, все. Поки що ми даємо відпочити, воно повинно все висохнути, і потім ми трішечки не заморачуємося, трішечки додамо сюди зеленого листя, і більше нічого, і це буде в нас листівка-пляма. Так, ну що, друзі, майже висохло. Зараз почнемо. Я буду працювати лише, це я хочу, лише зеленою фарбою. Це трав'яниста зелена. Трішечки сюди, мабуть, додам зараз блакитної. Ще трав'янисту зелену, потемніше. В мімози такий насичений, дуже насичений колір листя, темно-зелений, трав'янистий, темно-зелений. І будемо вважати, що ми стоїмо десь під деревом мімози, воно там в висоті, в вишині якесь, ми не можемо побачити ці всі квіточки. І от зелене листя у нас внизу. Тобто, це така, знаєте, листівка, я ж кажу, більше абстракція, якісь там в нас штуки звисають ближче до нас, але і воно туди йде. От бачите, ще в мене є плями, які не дуже висохли, які ще мокроваті, але ми все рівно з ними працюємо. І то ще раз, головне це колір. І те, який колір ми народжуємо, да, наш внутрішній стан, якийсь про це, от який, от що у вас всередині, да, от, наприклад, було б цікаво.
Я просто дивлюся, от начебто зелений, синій, про стабільність, про спокій, про, ну, це кажуть, кольори, які там банки обирають, бо вони типу стабільні, да? Потім ще там укрзолота, ювелірні, які теж вони зелений колір обирають, хоча золото воно помаранчеве або жовте, да? Ломбард зато жовтий, напевне. І це я просто вже думки починаються. А тут, от для мене, перемагає жовтий, але він якийсь, от немає такого збудження, да, і оцей от зелений поруч з ним і синій, вони перетворюються на якісь такі теж яскраві кольори, активні. Ну, от, ну, я не знаю, активний спокій тут не скажеш, да, таке, ну, от все рівно, от щось таке є, що от жовтий якось. Освітлює цей спокій. От щось таке тут. Нафантазувала вам, ви собі самі дивитеся. Ну і дивіться, от ми просто зараз поруч покладу. Оця, бачите, в мене яка була листівка. От просто плями. І хай буде весна. Тобто просто якісь плями. Ми можемо, щоб трішечки нам підкреслити все-таки і самі квіти мімози, да, бо вони розпливаються дуже сильно, нам треба, напевно, взяти буде не лимонний жовтий, а жовтий кадмій, він буде більш відрізнятися на цьому фоні. Зараз я з зеленим трішки покінчу. Напевно, було б краще почати з жовтого, ну вже ми як почали. Вже як почали. Є. Хочеться більше, але я, напевно, буду зупинятися зараз. І, звісно, якщо вам хочеться деталі, і якщо от ви, ну, на це здатні, ну, не то, щоб на це здатні, а класно малюєте, і, знаєте, бувають люди дуже деталізовані. Я деталі люблю, але, ну, не так, щоб сильно їх вимальовую. Бачите, я зараз просто оці деталі, можна от кожну гілочку мімози, там же в неї оці штучки йдуть. То їх промалювати. Це, звісно, буде таке заспокійливе, бо прийдеться тормознути дуже сильно і промалювати кожну оцю паличку. Ну, це буде прикольно. От тут, наприклад, можна раз, кожну цю паличку. І вони ж в неї такі, ну, дивіться, ну, це взагалі супер, да? Якщо кожну таку. Просто я завжди, коли малюю, мені хочеться зробити поменше, щоб ви менше витрачали часу на те, щоб подивитися відео, бо коли відео довге, я сама так дивлюся, думаю, блін, ну от хочеться його подивитися, а де взяти час на це, да? І от точно так же, ну я все рівно почала це робити, бо коли комусь щось кажеш, то і самому хочеться це зробити, ну є як є. Трішечки гілок додам. І зупинюся. Значить, дивіться, що мені тут, я одразу скажу, що мені тут, мені все подобається по кольорам, мені трошки не подобається, мені хочеться більше зелені, яка стирчить з жовтого поля, але я боюся, що я зараз буду поспішати і не те намалюю трошки. Так, гарненько миємо пензлик, його об серветочку. Бачите, о, це вже краще. Жовтий. І трошки отут на з'єднанні помаранчевого і жовтого бажано крапочки поставити. От наче мімоза, да, сама. От самі квіточки от виокремити. Є. Відокремлюємо один від одного. Є. Бачите, от, може так не дуже видно, але в мене все-таки загубився. Зараз я зупинюся,
Ще раз помию пензлик, щоб яскравий колір. Я там десь кудись влізла і загубила колір яскравий, помаранчевий. І воно, звісно, одразу псує цю штуку. От я завжди думаю, чому класно, коли куча відтінків і тобі не треба змішувати, бо головне, ну от ти миєш пензлик і береш там багато, наприклад, жовтих чи помаранчевих, не змішуючи, да? Тобто немає такого, що в тебе там щось не вийде. Одразу береш той відтінок. Це я про фарби. Хоча, от сьогодні ми з вами використали раз, два, три, чотири, п'ять фарб. І не треба ніяких наборів по 48 кольорів там, чи щось ще. Все. Тепер обережно малюємо вже аж цілих 20 хвилин. Обережно знімаємо цю штучку. Поки воно, я знімаю, воно сохне, підсихає. Спеціально так роблю повільно. Бо нам треба зараз написати «Хай буде весна». Що б я вам рекомендувала перед тим, як писати? Візьміть якийсь папірець і спробуйте написати там. Тобто, щоб ви бачили, який розмір ви пишете шрифтом, скільки у вас займає місце ваші букви. Бо якщо ми одразу почнемо писати, ми можемо не вгадати з розміром і, наприклад, писати набагато більше. Ви можете нічого не писати на цьому малюнку. Як забажаєте. Але у нас називається «Хай буде весна». Дивіться, знову дві різних, да? Тут більш темна, там більш світла. І ми пишемо отут, чи як захочете, «Хай буде». Я таким кривуватим почерком. І «Весна» пишемо великими буквами, літерами. Можна ставити трикрапку, можна знак оклику. Тут вже як відчуєте. Все, наша листівочка готова. Дякую, що дивилися. Гарного вам дня. Малюйте, дивіться, які вам кольори подобаються. Можете просто заливати водою і просто тицяти туди пензликом і все. І я забула, це не реклама. Зараз отакі маленькі пензлики. Дуже, напевне, прикольно. Я ще з ними не пробувала ходити на якийсь пленер, продаються у такому бамбуковому футлярчику. Я, звісно, коли купляла, як завжди, не подивилася всі характеристики і думала, що футляр побільше і вони побільше. Але вони маленькі, вони, бачите, нульового розміру. Це синтетика, нульова, одиничка і двіючка. І оці ще два пензлика. Я так розумію, що оце в нас не синтетика, треба почитати. Називається «Рафаель», і думаю, ну, для великих замальовок вони, звісно, не підійдуть, а от такі маленькі листівочки можна малювати дуже спокійно. От, все, поділилася. Дякую вам, що дивилися, малюйте з задоволенням.